ці вихідні у нас досить були насичені на змаганнях. Ми у суботу відвідали чемпіонат Франківської області з греплінгу Гіногі. І звідти ми одразу вже поїхали на Львів, де ми були на першому етапі Кубку України з бразильського джиу-джитсу, який проходив у місті Львові. Ми повезли від Хмельницької області від Академії Майдамаск, ми повезли 50 чоловік. І на загалом в кожному етапі ми здобули певні місця. У Франківську ми здобули третє командне місце, ми взяли. І у Львові це тільки був перший етап, він тільки буде підсумок за 4 етапи буде, то в Хмельницькому наші здобули біля 30 медалей.